8 та 9 травня у Львові оголосили днями жалоби. Таке рішення міськрада ухвалила, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні та жертв тоталітарних режимів. Отже, в ці дні в місті Лева обмежать розважальні заходи. 8 травня весь світ є в скорботі за жертвами, невинно обієнними, за тими людьми, які боролися з фашизмом. І наш обов'язок також у Львові вшановувати людей, які віддали своє життя. Подібне рішення ухвалили і в Івано-Франківську. Там днем жалоби оголосили 9 травня.